повертимо зараз щось. Прибісто, зараз тут зійдеться, опять будуть люди йти. О, тут на море, це ж те, що ми хотіли піти на нього, косата, знаєш, на морі. Це які там кораблі стоять, капець. У рибака смаження, а немає. Де Ілона? Ілона? Кораблі, вон парусники. О, вже з'їжджається місць назад. Так, бачиш, все одіняється. Ага. Куриця. Вон риба, чуєш, тут віджарна. Трясіна віджарна. Копчені риби. Зараз підемо. Називається трясіна віджарна. Я хочу зняти, як місць з'їжджається. О, не чуди. Носа витрав. Носа витрав, чесно. Не чуди. Це, короче, річка ця впадає в Балтику. Це по ній плавають ті. Бачите, які кораблі? І місто відкривають, надо закривають, люди опять йдуть. Пішли подивимося, що там риба є, нема. Вон дивися, є ці кораблі і качели. Да. Да. Да, есть. Ти взяв гроші, пошли. Де я взяв? Нема мене грошей. Від чого? А скупився? А чого ж я не сказала? Я взяла гроші. Не сказала, я що знав, що щось є. Я можу з бензина взяти, мені щось.